Привіт! Сьогодні ми будемо прати на пральній машині Gurenie WEI-82SDS. Я прийду на мануал в сервісному тесті. Я назвав цей цикл Eco біле 50 градусів, ну або 60, як вийде, плюс економічний. Плюс економічна функція. Цикл буде тривати годину 59, вже годину 52. Я вже замочив речі в воді, вже триває замочування в воді, і зараз почну гріти воду. Буде два етапи. До 25, ой, до 30, а потім до 50. Капсула Savex для білого і гранули Lenor залишки. Зараз покажу. Там їх мало. Spring Awakening. Беру на мануалі, тому що маленька загрузка, а вона набирає, нема 60, наприклад, мікс. Я би включив, вона б воду не добирала. Було більш-менш нормальне прання, але так вона вас добирає, прання виходить просто в милі, ой, в воді просто. Тому її не мануалі пиво. А екофункція, щоб я ніби, щоб води багато не наливав. Друзі, ви не знаєте, чому я коли ставлю отак на штатив? Так. Він, телефон в мене перегрівається. Підкажіть чому, будь ласка. Всім пока, повернуся на чому? На основному пранні на 50 або 60. Основне прання при 55. Ну, о, 54. Ну, 60-55, бо наше скло зараз догріє. Була година 59, а залишилося до кінця 54 хвилини. Гаряче скло. Трошки конденсат. О, 55. Курені Stacking Motion. Ніби LG. Ой. Дуже нагрілась вода і збільшилась. Перший віджим, ну перший спінвош. Йой. О. Можна 500. Ой-ой.
голосно. Ну, на 1000 давай. Зараз сацнуть можна і буде. Поставив і налив стільки води. Ну, нічого. Думаю, на одне полоскання можна. Я ще маленький кулдаун на промі робив. Я налив зараз. Налив отак водіки до сюди. На полоскання трохи забив, але нічого. Сто перший раз добре виплющиться. А смир? Думаю, від чим зробимо 600? Не скачи, будь ласка, дивись. Дякую. Це вже другий віджим. Ой, ті сусіди! Друге полоскання з маленьким рівнем води. Зараз буду зливати і робити третій віджим на 500 знову. Вода. Ще одне полоскання буде достатньо. Останні полоскання. Трохи і ой. Трошки великий рівень, але нічого. То добре виплющиться. Отакі царапини на склі вже. Так вона скакала деколи. Зустрінемось на останньому відчині. Прекрасний баланс. Ще до кінця 7 хвилин. Цикл триває 1:59. Ну, 1:60. Ой, 2 години. Якщо грубо сказати. 1:59, 59 секунд. На 1200, ну,
Якщо я міряв, то 1170. Ще в нас 3 хвилини є. Тут дуже ковбасить. Знаєте, чому мабуть так зробити? Бо я нечайно зламав одну тут. А ні, одна тут є. Тут її нема. Тут є. Тут нема. Тому воно таке.